Останнім часом в інтернеті з'являються повідомлення про чималі грибні знахідки. Користувачі хваляться, що за якихось 30 хвилин годину можна назбирати цілу величезну кошарку грибів. Отже, ми це вирішили і перевірити. Вирушаємо по гриби. По дорозі бачимо грибарів із кошиками білих та червоних, за один із яких доведеться викласти до 150 гривень. Білі, червоні, які хочете, опенькі, глива, гривня. У нас на кілограми, не певно так, 120, 130, 150, котрі як. Налаштовані рішуче, ми йдемо за своїм кошиком лісових смаколиків. І от майже 2 години їзди з Ужгорода, і ми в пункті призначення. Із Ужгорода до станції Щербінь ми подолали майже 100 кілометрів. І зараз ми подивимося, чи вдасться нам наповнити цю кошарку за короткий період часу. Задля чистоти експерименту фіксуємо час. Зараз маємо 12:05. Але перш ніж відправитися у похід, варто як слід підготуватися. Автомобілем тут не проїхати, йдемо пішки. Тому потрібно ретельно вивчити туристичний маршрут або добре знати місцевість, щоб не заблукати. І не забути тепло одягнутися та взути резинові чобітки. Це гори і температура тут низька, а тим більше восени. Ми зійшли з дороги і наближаємося до місця, де, за словами місцевих жителів, найбільше грибів. Ретельно оглядаємо вибрану місцину, але зась. Де тільки не намагаємося знайти лісові дари. І тут, і там. Нічого нема. За перші 15 хвилин нам не вдалося знайти ні одного гриба. Але у нас ще є час, тому рухаємося далі. І здавалося б, перемога вже так близько, і знаходимо нібито перший білий. Але він виявився отруйним. О, я бачу перший гриб. Здається, це білий. На жаль, бліда поганка. Рухаємося далі. Хвилини стікають, часу все менше, а у нас досі тільки надія. Уже минає 30-та хвилина, а у нас в кошарці досі вітер свище. Окрім гілляча та опалого листя, ми не знайшли нічого. Як нам пояснює пані Марія, грибар із 20-річним досвідом, наші лісові вже відійшли. Незважаючи на часті дощі, температура низька і вдень, і вночі, що стало причиною того, що нам не щастить. Але попри це саме осінні гриби чисті, без шкідників. Ну, взагалі-то гриби ростуть, коли є тепло. Але коли воно холодні, вже получається холодні осінні ночі, вони в крайньому случаї то можуть точно знати, що вони є чисті. Тому що черві, вони бувають тільки в літніх грибах, тому що є тепла ніч, теплий день. Собирати гриби зістівні краще осінь для закладки. Аж тут, з-під листяного завалу, видніються червоноголові. Здавалося б, нарешті пощастило, але це тільки омана. Маємо ще одну знахідку, однак знову мимо. Замість сістівних ми знайшли цілу сім'ю мухоморів. Отож, маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Трошки далі ще один сьомий у нас заховався. Ой, буквально в метрі від них ще 2. Теж великі. Але, на жаль, не їстівні. До речі, збираючись по гриби, варто бути дуже обережними. Як бачимо, у лісі чимало отруйних грибів. Їх треба розрізняти, щоб після смачної вечері не потрапити до лікарняного ліжка. Відтак, якщо гриб незнайомий, краще його не брати. Відрізнити це треба мати вдома книжку, яку почитати, в якій написані, де гриби їстівні, а де не їстівні. Ну, для так простих, наприклад, мухомор, то простий має знати, що це гриб не с'їдобний. А с'їдобні більш-менш вони теж, якщо з кимось починали ходити, їм повинен був хтось показати, які гриби відносяться до яких. Якщо людина не знає, який то гриб, то його краще не брати. Також жінка наголошує, що наступний грибний сезон варто очікувати у листопаді. І ми вже взяли це до уваги, адже наш похід був не таким успішним, якби ми того хотіли.